У Хусті матір із сином вбили батька, заховавши і забетонувавши тіло у колодязі. Поліція розпочала за цим фактом кримінальне провадження. Півтора місяця тому зник 43-річний житель Хуста. Про зникнення сина у поліції повідомив його батько. Зниклого чоловіка оголосили у розшук. Правоохоронці встановили, що розшукуваний проживав у спільному будинку із дружиною, з якою вони були у процесі розлучення, та із трьома дітьми. Підозру правоохоронців викликав той факт, що після зникнення чоловіка та оголошення його у розшук, куди споділися його 40-річна екс-дружина та старший 17-річний син, а на подвір'ї господиня поспіхом засипала та забетонувала старий колодязь. Коли правоохоронці розкопали його, то виявили на глибині близько 4 метрів тіло розшукуваного чоловіка. Тіло направили на експертизу. Також триває розшук зниклої екс-дружини потерпілого та його 17-річного сина, які підозрюються у скоєнні навмисного вбивства хустянина, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Злочин стався на ґрунті особистих неприязних відносин. Відомо, що потерпілий з дружиною перебували в стадії розлучення, ділили спільне майно, зокрема спільний будинок. І під час чергового конфлікту на цьому ґрунті і стався даний злочин. За навмисне вбивство жінці померлого та його старшому неповнолітньому сину загрожує позбавлення волі на строки від 7 до 15 років.